що таке концентрація на іграшку чи на їжу, відношення собачки до цього. Це школа для собачок Дред. Мене звати Гілярний Сергій. Більше 20 років займаємося собачками. Ви повинні зрозуміти, по-перше, якщо це їжа, це про концентрацію, про спокій, про працю. Це не перезбудження. Якщо ми говоримо про іграшку, то з іграшкою дуже важко добитися концентрації, тому що це перезбудження, це бажання гратися, це драйвовий запал, це виброс такої енергії, це високий драйв, і це не про тонку роботу. Дивіться, якщо ми кажемо про їжу, це концентрація. Якщо ми кажемо про іграшку, це високий драйв. Тому під кожну задачу треба підбирати свій інструмент. Це два протилежні інструменти. Будь ласка, якщо ви хочете щось вивчити, якусь команду, витримку чи ще щось, не робіть це на м'ячик, зробіть це на м'ясо. І кажуть, моя собачка не їсть, чи моя собачка не грає. Все це можна знайти, якщо є якась мінімальна мотивація. Якщо у вас щось не виходить, і ви не розумієте, як працювати з цим інструментом, можете звернутися до нашої школи, ми допоможемо. Але зрозумійте, що це два різних інструмента, з ними треба вміти працювати, і якщо правильний підхід, правильний таймінг, правильне об'яснювання собачки, як працювати з цим інструментом, вона все зрозуміє, покаже дуже гарний результат. Так як нашийник і шлійка – це різні інструменти. Будь ласка, не путайте це, не збирайте це разом в одне, і у вас будуть гарні результати в навчанні вашої собачки. Дякую за увагу. Якщо є що додати, напишіть, будь ласка, в коментарях. А з вами побачимося в наступних роликах на нашому каналі в YouTube «Школа для собачок Дред».